Про старе обличчя цього двору на Інгульці нагадують лише світлини на стенді та спогади місцевих жителів. Вони кажуть, зараз прибудинкову територію просто не впізнати. А все завдяки програмі «100 дворів» зеленого центру «Метінвест», яка допомогла втілити в життя проект ініціативних жителів. Приємно вийти в благоустроєний, ухожений двор, ходити по тротуарній нормальній плітці, а не як після кожного дождя ми грязь місили під ногами. Нет слов, жильці, ми всі довольні. Я дуже довольна. Думаю, ще впереді буде дуже багато у нас красоти. Автори проєкту кажуть, з моменту народження ідеї до її втілення в життя пройшло небагато часу. Результат перевершив усі очікування. Решили прийняти участь, людей зібрала, об'явила, що є такий конкурс. Будемо приймати участь з Маліда. Я написала проєкт і удачно. Я дуже довольна, тому що видно мою роботу. Видно те, що ми намагалися зробити, і те, що ми довели до кінця. Завдяки програмі «100 дворів» зеленого центру «Метінвест» на подвір'ї третього будинку по проспекту Перемоги встановлені дитячий ігровий майданчик і лавки. Викладена тротуарна плитка, замінені каналізаційні люки, відновлене освітлення. Высокая активность была как на этапе подготовки предложений, так же и интересные проекты, которые получили как победители финансирование или софинансирование в части благоустройства придомовой территории. Замечательный получился благоустроенный дворик и такое прекрасное ощущение, когда совместными усилиями мы смогли благоустроить территорию. Не обійшлося цього дня і без традиційних святкових ноток, танцювальних виступів і частування солодощами. Олег Ендріксон, Владислав Талалай. Цей день.